Слава Україні! Це вже серйозно. Так, прошу. Я знаю, ви працюєте не один день, і тому буду недовго, це точно. Дуже приємно сьогодні бути тут. Сьогоднішній ранок у Києві, як і по всій нашій державі, він був ранком чергової ракетної атаки. 4 російські ракети, і не прості ракети, кінжали. Наші хлопці молодці, наше ППО відпрацювали, було збиття, але, на жаль, були і влучання. І на Франківщині, в Коломийському районі, троє постраждалих, серед них був хлопчик, 8 років йому. Доставлений він був у лікарню. На жаль, його не вдалося врятувати. І мої співчуття усім рідним, близьким хлопця. Ми щодня з вами проходимо через такі складні моменти, через такі події. Сирени повітряної тривоги, російські обстріли наших прифронтових, наших прикордонних районів, міст, селищ. Дуже жорстокі бої на передовій. І втома наших героїв – це абсолютно об'єктивно. Більш ніж 17 місяців повномасштабної війни. Але саме ця втома і буде основою свободи та незалежності України. Втома не лише тих, хто зараз на передовій. Коли ти захищаєш свободу, коли ти допомагаєш захисту, коли ти б'єшся, коли ти змагаєшся, коли ти працюєш, коли ти навчаєшся. І все це заради держави, і це твоя втома, і це твоя чеснота, і це твоє досягнення. Свідчення, що тебе не здолати. І це найважливіше. Незламні – це не ті, хто не втомлюється або нічого зовсім не відчуває. Незламні – це ті, хто додає кожен свій день до спільних зусиль заради перемоги. І яким би не був терор, скільки б разів не лунала сирена в Україні, чим би не погрожували нам окупаційні війська, все одно ми додаємо сили Україні. І саме тому це окупант в обороні, в глухому захисті, і саме тому це від України світ щоденно очікує перемог. Нехай маленьких, але так сильно очікує. Ми перехопили і зберігаємо ініціативу в цій війні. Українські кроки мають значення. Наші з вами кроки. Кроки всього народу України. Кожного і кожної з вас. І всі хочуть почути відповідь на питання. Коли закінчиться війна? І як будувати життя? Коли війна? Але коли, якщо про війну, це наскільки? Наскільки кожен сміливий, наскільки кожен результативний, наскільки цілеспрямований, наскільки кожен втомлюється, бо робить щось конкретне, що наближає головне – спільну перемогу. І зараз не час для, напевно, розважних розмов, не час, щоб втрачати час, я б так сказав. Зараз День молоді в Україні – це не 24 години. І це не дата лише в серпні місяці. Це кожен день. Бо війна – це час, коли кожен день, кожен потрібен. Коли кожен здобуває такий важливий результат разом з усіма, а вже ж разом з усіма, заради нашої країни, нашого народу, нашої землі з вами, нашої свободи. І я зараз
Я не знаю, чого ви очікували. Але я зараз я хочу вам всім побажати гідної втоми. І саме ось такої втоми. І це так важливо. І я бажаю вам результатів в житті. Потужних результатів. Бо ваше життя – це і є життя України. України майбутнього. Сьогодні тут є військові, волонтери. Так, є волонтери, є спортсмени, науковці, популярні автори, діячі, музиканти. Наше майбутнє і наше надбання, наша сучасність. І є ті, хто будує відносини з партнерами нашої держави, а це означає привозить в Україну те, що зараз потрібно, потужну зброю. І є люди, від яких залежить робота соціальних і державних інституцій, є ті, хто вже працює або ще буде працювати над новою державою, Україною майбутнього, над трансформацією України. Абсолютно різні люди, але які єдині. Різні напрямки, і некоректно, абсолютно некоректно їх зрівнювати. Але, напевно, правильно очікувати від кожного напрямку гідності та результату. І тільки цього. Тільки це відповідає на питання, наскільки. Наскільки близько наша перемога. І я прошу усіх вас сьогодні подякувати тим, хто найбільше наближає цю перемогу. Усі ви знаєте, у своєму, напевно, колі спілкування серед своїх друзів, серед своїх контактів, кому буде така подяка. І хай прийде день, коли така подяка буде кожному і кожній з вас особисто. Я вам щиро від душі цього бажаю. Україна пишається усіма своїми захисниками, усіма своїми захисницями. Ми пишаємось нашим незламним, прекрасним народом. І ми будемо пишатися обов'язково нашою перемогою. Здолаємо точно всіх ворогів України. Я не маю жодного сумніву. Обов'язково притягнемо всіх цих до відповідальності за той терор і відбудуємо Україну. Точно разом, я впевнений в цьому, і з усім нашим молодим цвітом. Слава Україні!